Новий кримінально-процесуальний кодекс запроваджує нові принципи розслідування злочинів та притягнення до кримінальної відповідальності. Серед нововведень – запровадження як виду запобіжного заходу домашнього арешту. Зі слів тернопільського адвоката Петра Гроди, головне завдання такої новели – зменшити кількість підозрюваних у слідчих ізоляторах. Домашній арешт буде застосовуватись у тих випадках, коли застава є занадто м'яким запобіжним заходом, а тримання під вартою занадто суворим. Відповідно до нового кодексу, відтепер лише суд вирішуватиме питання про накладання арешту на майно. Також у судах з'являться слідчі судді, які будуть стежити за дотриманням прав арештантів під час розслідування. Всі кримінальні справи, які до цього часу закінчені розслідуванням і подані до суду, то будуть розглядатися, звичайно, по старому кримінально-процесуальному кодексу. Тут ніяких змін не буде. Тобто ті справи, які вже знаходяться в судах, провадження по старому КПК. Ті справи, які закінчені, десь розслідуванням, але ще до суду, не потрапили, до суду будуть передані, уже будуть розглядатися за новим кримінально-процесуальним кодексом. Відповідно до нового кримінально-процесуального кодексу, захисниками можуть бути тільки адвокати, зареєстровані в реєстрі. До сьогодні до списку захисників допускали родичів і близьких. Крім того, розслідування будуть починати без порушення кримінальної справи. Новий КПК повинен покласти край і тривалим розслідуванням справ. Кодекс чітко встановлює, термін слідства за злочинами невеликої та середньої тяжкості не повинен перевищувати 6 місяців. Для тяжких та особливо тяжких злочинів – граничний строк – 12 місяців. Більше не буде додаткового розслідування. До сьогодні склалась практика. Якщо суд не може постановити обвинувальний вирок, відправляє справу на додаткове розслідування. Новий кодекс такої можливості не передбачає. Крім цього, в Україні запрацює суд присяжних. Новий кримінально-процесуальний кодекс і передбачає суд присяжних. Мова йде про те, що це право гарантовано Конституцією, відповідно, положення Конституції зреалізовано в кримінально-процесуальному законі. Ось це лише йде за заявою, власне кажучи, особи, підсуднього. Ось. Ну і тут же ж може виникати такий випадок. А якщо по справі йде декілька підсудніх, а один хоче суд присяжних, а інший ні, то в такому випадку навіть за заявою одного, всі інші також підлягають суду присяжних, суду в цьому складі, судом присяжних. Також новий кримінально-процесуальний кодекс передбачає можливість проведення процесуальних дій у режимі відеоконференції. Щоправда, для цього потрібно владнати чимало технічних моментів. Дуже великий позитив, адже якщо свідку з іншого кінця країни, для того, щоб дати свідчення десь там в Тернополі, необхідно їхати з Харкова, з тим, що там буквально можливо, будучи там 15 хвилин допитаним в судовому засіданні. Це ж також для особи час, затрати і таке інше. Тому йде про те, що це в відповідному порядку, визначеному порядку кримінально-процесуальним законом, можна зробити безпосередньо по місцю, так? От, і ми його почуємо тут в Тернополі в судовому засіданні. Новим кодексом запровадили і нове поняття «угода зі слідством». Людина зможе визнати свою вину в обмін на більш м'яке покарання. Угоду затверджуватиме суд, попередньо перевіривши, чи обвинуваченому ніхто не погрожував. Нововведень чимало, кажуть фахівці, про те, щоб повноцінно запровадити таку реформу, необхідно щонайменше 5 років та найголовніше – прийняти ще низку законів.